А свої різдвяні привітання нам привіз фольклорний гурт Чемельпільського сільського будинку культури. Керівник Ліна Трачук. Ми вітаємо усіх, на лиці хай буде сміх. Всім здоров'я, щастя, мир. Зичи вам Чемельпільщину! Всім посіваю! З Новим роком вас вітаю! Сійся, родися, жито пшениця, щоб пахла полениця. Господь Бог благословляє, щастя й долю посилає.